Послухаємо Євангеліє від святого Матвія, 15 розділ, вірші з 1 по 10. Уважаємо. Наближались до нього всі митники і грішники, щоб послухати його. Фарисеї ж та книжники нарікали й казали: «Приймає він грішників та з ними їсть». А він їм розповів оцю притчу, говорячи: «Котрий з вас чоловік, мавши сотню овець і загубивши одну з них, не покине в пустині тих 99 та й не піде шукати загинулої, аж поки не знайде її? А знайшовши, кладе на рамена свої та радіє. І прийшовши додому, скликає він друзів і сусідів та й каже до них: «Радійте за мною, бо знайшов я вівцю свою ту загублену». Говорю вам, що так само на небі радітимуть більш за одного грішника, що кається, аніж за 99 праведників, що не потребують покаяння. Або яка жінка, що має 10 драхм, коли згубить драхму одну, не засвідчує світла і не мете хати, і не шукає уважно, аж поки не знайде. А знайшовши, кличе приятеля та сусідок та каже: «Радійте за мною, бо знайшла я загублену драхму». Так само, кажу вам, радість буває в Божих ангелів за одного грішника, який кається. Це Слово Боже. Дорогі брати і сестри, словом для проповіді сьогодні є саме наше євангельське читання, яке ви щойно почули, Євангеліє від Луки, 15 розділ, перші 10 віршів. Отже, ми бачимо в цих віршах дві притчі нашого Господа. Одна про загублену вівцю, а друга про загублену і також, як і вівця, віднайдену драхму. Тема цих притч Господа – це радість віднайдення або радість повернення. І саме про радість повернення ми можемо акцентувати більше, якщо оцінимо весь контекст 15-го розділу. Бо ці дві притчі йдуть, можливо, як передмова до третьої, одної з найбільш знаних притч біблійних, притчі про блудного сина. Тобто віднайдення блудного сина і радість повернення блудного сина. І ми бачимо, що Ісус, оповідаючи ці притчі, показує, що Він прийшов знайти те, що загубилося. А в принципі ми всі загубилися. І Господь прийшов, і вже знайшов, і зібрав нас тут. І Господь хоче спасіння всіх. Так написано, щоб усі спаслися і прийшли до пізнання правди, істини. Але ми бачимо, що не всі хочуть повернення. Якщо ми подивимось на свій духовний стан, то взагалі людина зазвичай не хоче повернутися до Бога, до праведності, до заповідей. І наша природа гріховна. Ми хочемо Бога використовувати як ресурс, мати від Нього щось, але на своїх умовах, за своїми правилами. Ми не хочемо приймати Божі правила. Але коли Бог нас знаходить, приводить до себе, просвітляє Духом Святим, тоді і наш хід думок змінюється, наше життя змінюється. Також ми бачимо, що от є люди, нікуди не дінешся, слово про це каже, і досвід наш життєвий показує, що одні люди спасаються, приймають з ласки Божої Ісуса, інші не приймають. І слово Боже показує, що нема людей, які нейтральні до Бога. Якщо небеса радіють, коли грішник віднаходиться, то є ті, хто не радіють. В контекст, коли Господь оповідає притчу. Перший вірш. Наближались до нього всі митники і грішники, щоб послухати його. Чи можемо ми сказати, що Господь вже знайшов цих людей? Ми знаємо з євангелізації, які проводяться в великих містах, на площах, в великих палацах, куди запрошуються люди. І якщо людина прийшла, це ще не означає, що вона вже буде весь час із Господом. Є навіть така певна статистика, що із тисячі людей, які прийшли на подібну акцію в тих церквах, де закликаються до покаяння, може 100 людей вийти десь, особливо коли це сприятливий час, як в ранніх 90-х, після розпаду Радянського Союзу. Із цих сотні, що навіть не просто прийшли послухати, а вийшли і визнали себе грішниками, десь із десяток доходить до місцевої церкви, а часто це залишається на рівні таких емоцій, того вечора, тієї зустрічі чи того ранку,
І з тих уже 10, які дійшли до церкви, десь 1-2 тільки стає членом церкви. Тобто ми не можемо сказати, що Господь вже їх знайшов. Але у цих людей, у цих грішників, у них була потреба в праведності. Вони бачили, вони відчували свою недосконалість. І вони прийшли послухати Христа. І ми бачимо, яка реакція. Якщо Божі ангели радіють тому, що хтось знаходиться, як в нашому слові сказано, то і небеса радіють. Так от у нас написано, два рази написано, небеса радіють на небесах, а друге Божі ангели. А хто на небесах? На небесах у нас не тільки ангели, у нас Господь, Бог, так? Можна сказати, Отець, Син і Дух Святий. І небеса – це не просто фізичне місце, це таке духовне місце, відділене від гріха. Якщо небеса радіють, коли спасається грішник, коли віднаходиться він, то хтось засмучується. І ми знаємо, що засмучується пекло, тому що на одного клієнта принаймні буде менше. І на одного спільника буде менше. Тому що пекло, воно, як ми знаємо, приготовлено для диявола, для тих ангелів, які слідом за ним відпали від Господа, і для тих невіруючих, які відкинуть Господа, які відкинуть Бога і Його Слово, Ісуса Христа. І в другому вірші ми бачимо, що також серед цих людей є така ревність до тих, хто приходить до Христа. Але ревність не християнська, а саме заздрість. Другий вірш. Фарисеї ж та книжники нарікали і казали, коли приходили грішники і митники до Христа, приймає він грішників та з ними і їсть. Але наша тема, звісно, радість. Радість повернення, радість відновлення. Але ми бачимо контраст, ми бачимо заздрість. Заздрість тих, хто проти Христа. Мені пригадався один старий-старий жарт, який застосовують до українців, до росіян, не знаю, як там білоруси до себе застосовують, не застосовують. Старий-старий-старий жарт про те, як у різних європейських переважно народів питають, що ви будете робити, коли ваш сусіда почне жити краще, ніж ви. Типова відповідь німця, англійця і так далі, американця така. Я буду працювати тяжко і буду досягати того рівня, і навіть, щоб жити ще краще, ніж навіть він. Кращу хату побудувати, краще авто купити, щоб діти мої кращу освіту мали і так далі. А коли у нашого брата питають, то він каже, піду спалю хату сусіда. І у нас є навіть така самокритика, і ми кажемо, це у нас, у слав'ян таке. Насправді це проблема не слав'ян. А це проблема віри і невіри. Тому що віруюча людина радіє успіхам іншого, свого сусіда. І це є стимулом також працювати і досягати чогось. А невіра працює за сценарієм сатани. Звинуватити, очорнити, зіпсувати, вбити і погубити. І те, що справді може змінити нас, нашу країну, наші народи сусідні, це проблема не в генетиці, проблема не в широті чи довготі, на якій ми живемо, не в кліматі, а проблема в наших серцях. Якщо вони не просвітлені Духом Святим, то ми мислимо так, як тут в даному випадку фарисеї та книжники, які заздрять. І кінець кінцем вони прийшли погубити Ісуса Христа, як знаємо, кінець кінцем це і станеться. І також далі вони будуть ворогами Христової Церкви, із тих, хто не навернеться. Тобто ми помітили різницю між віруючими і невіруючими. Але далі ми будемо говорити переважно в плані віднайдення, якщо ми будемо говорити про якусь різницю, то між різними віруючими. Кожен із нас відрізняється своїм темпераментом, характером, впливом гріха. У кожного свої якісь слабкі місця із нас. То ми будемо говорити вже тепер більше про віруючих. Отже, переходимо до нашої основної частини. Дві притчі. Що їх об'єднує? Звісно, наша тема – радість повернення, радість віднайдення. Але також, крім нашої теми, це цінність. Це цінність цих речей, або навіть істот. В першому випадку це вівця, а у другому випадку це монета. Ну і знаєте, Господь, Він досконало вміє застосовувати своє слово до наших сердець. І Він знав, кому що сказати. І Він знає, що ми люди плотські, що над нами дуже часто тяжіють матеріальні потреби і навіть така зажерливість певна. І ті люди, яким Він відповідав, і це були сребролюбці, обидві групи.
Перша група – це митники і грішники. Грішники різні бувають, але митники однозначно – це срібролюбці. Але грішники люблять срібло зазвичай як спосіб задоволення власних гріхів. Отже, митники були срібролюбці, і вони не боялися бути засудженими усім своїм народом. Тільки для того, щоб наживатися. Наживатися на податках, служачи при цьому окупантам. Тобто вони були колабораціоністи, вони були справжні зрадники, настільки любили срібло, що готові були піти на цю зневагу. І тому Господь розповідає нам про матеріальні речі, які нас також всіх хвилюють. Ну а друга група – це фарисеї та книжники. І про фарисеїв прямо було сказано. І ми можемо дивитися не тільки на контекст 15-го розділу, але на контекст 14-го і 16-го розділів, сусідніх розділів. Позаминулого разу ви слухали проповідь про багача і Лазаря. І чому цю історію розповідає Господь фарисеям? Тому що вони були срібролюбці. І так само минулого разу ви чули проповідь про покликаних та званих, обраних. І ми бачимо ці групи. Одна група людей, яких Господь находить, якийсь, як вівцю несе прямо на раменах і радіє цьому. Інша група, які відкидають Ісуса і відкидають волю Божу про себе. Отже, митники та фарисеї були срібролюбцями, і я боюсь, що меншою чи більшою мірою у кожного із нас є ця проблема тією чи іншою мірою. Нам потрібні гроші, нам потрібно якось жити, ми хочемо жити краще, у нас є, в принципі, потреби дуже такі святі, і церкву підтримати, і дітей на ноги, внуків поставити, допомогти їм. І Господь не тільки фарисеям-срібролюбцям і митникам-срібролюбцям, але й нам оповідає цю притчу про такі матеріальні речі. Отже, притча про загублену вівцю. Наскільки вона була цінна? Це була одна вівця із 100. І пастир залишає 99 у пустелі для того, щоб знайти оцю соту. І коли він її знаходить, то він дуже радіє, кладе на рамена і приходить додому. Браття, образ дуже зрозумілий. В культурі, де скотарство розвинено, по суті, гроші в давнину взагалі, в часи Авраама, мало ходили, були там срібло, було золото, але головним чином, як Йова ми можемо пригадати, саме його багатство, рівень добробуту, він виміряється і досі в якихось скотарських культурах саме кількістю худоби. Але це одна сота частина того, що ця людина мала. І ми бачимо радість велику. Ну і звісно, у нас виникають завжди запитання, а як же з тими 99-ма, як вони покинуті? Ну, якщо ми б краще знали б, або може хтось і знає ці культури скотарські, то пастир є головний, той, кого чують вівці, як ми знаємо з 10-го розділу Івана. Але є завжди команда. Є якісь погони, чи по-нашому, по-українськи кажучи, помічники пастиря. І зазвичай пастир не залишає на призволяще цих овець для того, щоб спасти одну. Але, браття, також уже цікавий образ же у нас є. Хто такі вівці і хто такий пастир? В старому заповіті Господь то мій пастир. Це сам Господь, це сам Яхве, це Бог. Єзекіїля це говорить і Псалом говорить про це. В Єзекіїлі сказано про ставлення цього пастора до овець, як він їх передивлюється, ходить ситу вівцю, годує голодну, різні ставлення. От як до фарисеїв і до митників, до тих, хто потребують покаяння і спасіння, і до тих, хто не потребують опіки. Бог по-різному ставиться. Але 10-й розділ Івана розставляє всі точки над «і». Добрий пастир – це Ісус, це наш Господь. І це той, хто справді іде і знаходить ту загублену вівцю, кладе на рамена і радіє, бо віднайшов для Царства Небесного. І він несе до кошари. І ми знаємо, ціна, яка заплачена за нас, овець, заплачена кров'ю Ісуса Христа. Отже, якщо Ісус – то пастир, а ми вівці, а ми, в принципі, схожі на вівців, так? Ми не дуже розумні, якщо чесно казати. Робимо дуже багато дурниць в нашому житті, навіть ті, хто вже наставлені у слові. Сподіваюсь, що менше, значно менше, але все одно це буває, що казати про тих, хто втекли і заблукали.
Ну і знов таки, ми як грішники, запах від нас недобрий. Якщо колись розвинеться якась ветеринарія для якихось овець, і як свинки бувають в Європі, часом свиней тримають не на м'ясо, а от часом такі маленькі свинки, їх як декоративних, як морські свинки, як коти, як собаки. Ми бачимо, скільки ветеринарія і інший бізнес розвинений такий. Я не знаю, може колись, якщо овець будуть в хатах тримати овечку, на лоні тримати, як ото в притчі Натана, яка сказана Давиду, то може придумають якісь і дезодоранти для овець, антиперспіранти, тому що запах від них в хаті не дуже добрий. Ну, тобто ми з вами маємо якусь цю потребу, шампуні, да? Схожість із вівцями. Перед Богом недобре пахне і не дуже розумні. І це велике благословення, що Господь прийшов і знайшов нас. Але тепер, коли ми вже вівці зібрані в його отару, і якщо ми так подумаємо, застосуємо цю притчу про 99 овець, які у пустелі, то це добрий приклад подумати нам над тим, що самоврядування має бути. І що громада, у випадку, якщо її пастора покликаного служити словом і таїнством, з якихось причин нема, то може прекрасно обійтись і сама. Інакше це не справжня християнська громада. Отже, ми бачимо радість і пастиря, і сусідів від того, що ця вівця віднайшлась. Знаєте, от коли от люди читають от ці три притчі про вівцю, про драхму, про блудного сина, то це прекрасні притчі про спасіння, про те, як Бог знайшов нас. Але у когось складається враження, що Господь має весь час за нами ходити, нас шукати і носити на раменах, і все за нас робити. На жаль, є така категорія віруючих, з якими пастирям треба мати справу. І хоча Бог показує, що Він нас знаходить, а коли Він нас знайшов і просвятив Духом Святим, або коли Він знайшов нас другий або третій раз, коли ми від Нього тікали, це не означає, що Бог, пастир парафіяльний і вся громада має весь час носити цю людину на раменах. Але коли Дух Святий вже справді діє в нас, тоді ми можемо часом відпасти, щось може статися в нашому житті, але це не має бути правилом. І ми бачимо, що ця вівця може заблукати сама, так, може втекти. Але чи може ця вівця знайтися сама? Ну, теоретично може. Можливо, це не така велика вірогідність, але теоретично може. І вона щось може робити. Вона може якось забрести назад, наприклад. Хоча швидше її, звісно, вовк чи лев схопить. Коли вона буде, чи ноги поламає десь, особливо наші вівці такі свійські, негорні. Але що ще вівця може робити для свого спасіння? Ну, вона може хоча б мекати, так? Щоб пастир її легше знайшов. Заблукала і плаче, ой, бідна я, грішна, де я там, як той блудний син. Заблукала, піду додому, да не знаю як, і може волати до небес і до пастиря. Але у нас інша притча про загублену драхму. І в чому тут різниця? Є віднайдена драхма, і тут різницю, яку я помітив у цінності. Якщо вівця це була 1/100, скажімо так, бізнеса, майна цього чоловіка, то ця драхма 1/10 у цієї жінки. Ну, можливо, в цій родині забули віднести десятину, тому Бог таким чином нагадав, і кудись ця драхма закатилася. Ну, так, я жартую трошечки. Клопіт такий, 10-та частина – це серйозно. І для нас, багатьох, це великий виклик, і ми їх не доносимо до Господа. Тобто це показує про те, що 10% чи нашого майна, чи наших заощаджень, як воно виглядає в даному випадку, чи, наприклад, нашого якогось доходу, це дуже серйозно. Особливо, коли ціни великі, а доходи наші, пенсії особливо, не дуже великі. І тим більше ми можемо поцінувати радість цієї жінки, яка знаходить цю драхму. І яка різниця між вівцею і драхмою, і монетою? От уже драхма, чи копійка, чи металева гривня – от мекать вона не може, і ніяких уже голосів інших подавати не може. І повернутися вона сама до Господа не може. Треба, щоб тільки Господь віднайшов. І цей прекрасний образ,
як жінка засвічує світло, мете хату, а нам це потрібно, часом хату мести, і буквально, щоб ми виглядали як Божі доморядники, і образно, в душі у нас щось там, сміття багато, і коли вона знайде, то вона радіє із іншими, і своїми подругами, і своїми сусідками, і каже, радійте за мною, знайшла я загублену драхму. Так само, кажу вам, каже Господь, радість буває в Божих ангелів за одного грішника, що кається. Отже, підсумок наших роздумів на сьогодні. Очевидний, повертаємося до нашої теми. Радість віднайдення, радість спасіння грішника. Хто радіє в притчі? Радіють інші, і все це показує на небеса, на ангелів і на Господа. Але, дорогі брати і сестри, я все ж таки хотів би сказати кілька слів ще про освячення. Бо подібно до того, як у нас є такі вівці, які хочуть, щоб їх весь час носили на руках, у нас є такі драхми в церкві, яких ні на що не подвигнеш, які десь закатилися і лежать, і сидять в кращому разі на служінні. І на якесь служіння, або на звитягу, на якусь самопожертву їх подвинути дуже важко. Але, дорогі брати і сестри, ми не можемо це зробити по плоті. Ми не можемо запроваджувати якісь собі розцінки, наприклад, і скільки ми маємо жертвувати. Або ми не можемо змушувати, як на роботі, на світській, коли людям платять, щось робити, комусь приписувати. Але, дорогі брати і сестри, Дух Святий має діяти в наших серцях. А Дух Святий, як ми сьогодні говорили на біблійному занятті, діє через Слово, і тому нам не треба уникати Слова, і через таїнство, і нам не треба нехтувати таїнством. Ну і, звісно, відповідь наша на заклик Божий уже освячених сумлінь має бути. Отже, я вже сьогодні казав про контекст. Контекст 14 і 16 розділів. Про покликаних та обраних. Ви покликані, ви прийшли, і я вірю, що ви призначені на спасіння. Але Слово Боже, як сьогодні знову на біблійному занятті брат згадував, каже, щоб ми у страсі і в тремтінні довершували те спасіння, яке нам дане. І нам, якщо ми повернемося до теми попередньої неділі, покликаних і обраних, або до бенкету, на який запрошені ці люди, з одного боку, а з іншого подивимось на Богача і Лазаря, проповідь, яку ви чули позаминулого разу, звісно, якщо не пропустили ці служіння, то ми можемо зробити такий висновок, що нам не можна ані весь час працювати, коли Господь нас запрошує на бенкет, і таїнство вівтаря Господні вечеря є прекрасним образом цього бенкету, не прикриватися весь час тим, що у нас багато справ, і нам не до Бога, і не до Його бенкету, не до Його святого дня. І з іншого боку, ми не повинні весь час бенкетувати, як бенкетував той чоловік, одітий у парфіру і вісон. Тобто той багатий чоловік, коли Господь показав йому, кому можна послужити. Історія про Богача і Лазаря. І часом у деяких людей в церквах, особливо в церквах, де проповідується благодать, Євангеліє, у деяких людей складається враження, що життя християнина після того, як він вже приведений до Бога, віднайдений, знайдена вівця, знайдена драхма, повернутий блудний син, що наше життя має бути постійним бенкетом. Того чоловіка, який знайшов вівцю, радіє із друзями, тієї жінки, що знайшла драхму, і найбільш високий образ – це той бенкет, коли приходить блудний син, якому назустріч виходить сам батька, який в цій притчі є образом Бога. Звісно, наше життя не має бути безперервним бенкетом, але має бути час і для бенкету, і для перебування в громаді в неділю, і для того, щоб 6 днів нам працювати. Я згадаю ще одну історію, свідком чого був колись в одному місті. Були наші місіонери, які працювали в тюрмах. Так вийшло, що от людина вийшла вже із тюрми, і вже було якесь служіння там в тюрмі у неї, секретарем вона була, пастора, і тут її втримували.
І от на такій жіночій групі вона розповіла один жарт про те, як чоловік приходить, запрошений на бенкет, всі веселяться, всі наливають вино, їдять, а він так переживає, ну а як же ж, треба ж буде платити, дуже дорогий, розкішний бенкет. Йому каже, та нормально, не переживай, ну йому шматок до горла не лізе, він питає, ну а як, ну а що ж там в кінці буде? Там так сказано, їж, пий, веселись, Ісус за все заплатив. Ну, це такий жарт був, який не був однозначно сприйнятий. І, звісно, коли люди так жартують, то це показує на духовну проблему. А коли ми перебуваємо в близьких стосунках із людьми, у кого дуже серйозні духовні проблеми, то воно часом стосується нас. В кращому разі це може стосуватися нашої репутації, як у Ісуса, що він з грішниками і з митниками їсть, або нашого майна. В гіршому погані такі товариства можуть руйнувати і нашу віру, і наші стосунки із Господом, як також сказано Ісусом. Але в даному випадку це стосувалося майна, просто у того диякона, який там працював, і оця жінка, що звільнилася, поки вона йому щось там розпитувала, що в комп'ютері, як там налаштувати з документами, поки він вийшов, нема машини, наугнали машину. Шукали в міліцію, ну міліція сказала по-простому, шукайте серед своїх. Коротше кажучи, попросили тих в тюрмі, які сиділи, варів в законі, і ну, за 2 дні поставили, правда, бак був порожній. Тобто, брати і сестри, наші 3 притчі розповідають про радість спасіння, про радість віднайдення. Але бенкетом наше навернення не завершується. І Господь хоче, щоб ми працювали, щоб ми працювали над своїм освяченням, і щоб Христос діяв в наших серцях, щоб гріха було все менше і менше, щоб гріх не мав влади над нами, але, звісно, він буде присутній в житті і навколо, і, на жаль, навіть в нашій плоті, але щоб він вже не мав влади над нами і не домінував. І, звісно, коли ми радіємо спасінню, притчі радіють хто? Інші люди, і Бог радіє, ангели радіють. Ми самі маємо радіти нашу спасінню. Відвідування церкви не має бути найгіршим часом в нашому щоденному розкладі, а навпаки радість для нас. Читання Біблії вдома має бути не обов'язком сумним, а радістю для нас. І також є час для того, щоб Бог із Біблії здокорив законом, і щоб ми вели життя освячення, боролися з нашими гріхами, топили нашого старого Адама, розпинали стару людину на хресті разом із пожадливостями і похотями. І одна сестра колись розповідала мені, наскільки відрізняється служіння от в нашій церкві або в баптистській від в іншій сучасній церкві, з якої вона прийшла, каже, ну там у нас було все трошки по-іншому, ми приходили, ми весь час раділи, що ми спасені. Слава Богу, брати і сестри, ми і сьогодні маємо радіти, я певний, що ми радіємо, що ми спасені. Але є час для того, щоб не тільки радіти, але й щоб довершувати наше спасіння зі страхом і трепетом. І також ми маємо радіти спасінню інших, приєднуючись до тих ангелів. Щоб ці інші люди через наше життя, через наші уста, які будуть свідчити про Бога, і це обов'язково має бути підкріплено нашими ділами, нашим життям, раділи і приходили до Господа. І я хочу завершити, звернувшися до історії блудного сина. Якщо в притчі про вівцю ми бачимо 1 соту, яка знайшлася і стала радість. Якщо в притчі про загублену драхму ми бачимо 1/10, і жінка радіє, і ангели радіють, то в притчі про блудного сина ми бачимо 50% втрати повертається. І ці 50% не поміряєш ніякими відсотками, тому що це життя людини. Це не драхма, це не вівця, якими б дорогими вони не були, але це людина і це син. Це той блудний син, який через обставини життя Бог повернув до себе, якого отець, як ми бачимо, виглядав у притчі, очікував, за якого ми певні він молився, який виходить на зустріч до сина. І ми бачимо, що радіють небеса. І ми бачимо, що отець, звертаючись до старшого сина, який схожий, як ми на початку казали, до тих заздрісних фарисеїв і книжників, і каже, чого ти мене не пошанував, чого ти радієш, тільки приходу його, то отець сам радіє і каже, веселитись та радіти треба, що цей син був мертвий і ожив, був втрачений і знайшовся.
І, дорогі брати і сестри, наскільки небеса люблять нас, наскільки небеса радіють за нас, що Бог навіть свого однородженого сина видав за нас, для того, щоб ми, негідні грішники, негідні його уваги, крім гніву, який має бути вилитий на нас, щоб Бог послав Ісуса в цей світ. І наш Господь оповідає ці притчі, мотивує нас цінувати це спасіння, радіти своєму спасінню, радіти разом з ангелами і Господом спасінню інших, яке прийде через ваше свідчення. На славу Божу. Амінь.